9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку п'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. На сході країни втрати. Минулої доби там загинув український військовий. Про це повідомили у штабі. Загалом за добу було 15 ворожих атак. Окупанти гатили із заборонених великокаліберних мінометів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Під час обстрілу Кам'янки на Донеччині постраждав і житловий сектор. Там почалася пожежа в дачному районі. Вщент знищено двоповерховий будинок. Сьогодні найманці атакували поблизу Новолуганського, застосовували гранатомети. На опорних позиціях українських військ напередодні побувала наша знімальна група. Репортаж Ігоря Левенка далі. Це вони накривали. Скоріше всього, міни. Мінометний обстріл. Луганщина – передові позиції українського війська. Північний край неспокійної світлодарської дуги. По степу розлітаються звуки канонади. Жодного дня без ворожих обстрілів. Буває, що російські найманці стріляють менше, втім. Цілковитої тиші тут солдати не пам'ятають. Було десь і в середині дня, я навіть не знаю по времені. Десь я скажу, що в час дня було, з часу до двох, до трьох, блін, обстріли були то там були обстріли. Ну, в основному, як, вони починають, нерви іспитують, поки не отримують відповідь, тоді тишина. Я не знаю, чого вони стріляють, але стріляють, от нефіг діють, мабуть. Хлопці кажуть, вогонь у бік українських позицій бойовики відкривають без причин, тож прилетіти може будь-якої миті. Мені родственники дзвонять, говорять, що по телевізору везде показують, що українська армія постійно веде обстріли. Я говорю, що наоборот, в то время, коли созвонимося, ну то слышно, говорю, по нам то летить, не ми стріляємо. Цей хлопець родом з Луганщини. Військовий медик. Обличчя не показує через своїх родичів, які зараз на тимчасово окупованій території. А там за прихильність до України можна заплатити життям. Зараз місцевих там дуже мало залишилось, тому що приїжджі, русські, русська регулярна армія. Серед захисників України тут, в окопах, чимало вихідців з Донбасу. Як з підконтрольної території, так і з тимчасово окупованої. Багато вернулось людей, які, блин, за мною ще були в 17-му году. Іменно ті, хто хоче воювати. Дуже багато людей. І командири кажуть, це дуже вмотивовані бійці, які б'ються із загарбниками за свої оселі, за свою малу і велику батьківщину. Я живу в цій країні. Це мій дім, моя земля. З Луганської області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини телеканал Інтер. Євросоюз занепокоєний збільшенням частоти російських так званих гум-конвоїв на окупований Донбас. Про це йдеться у заяві ЄС щодо продовження агресії Росії проти України. Її оприлюднили на засіданні постійної ради ОБСЄ у Відні. В ЄС також додали, що досі не помітили жодних доказів того, що ці вантажі суттєво допомагають людям. І нагадали, гуманітарна допомога має надходити через міжнародний механізм, а не через дірки у кордоні. У четвер на окуповану частину Донбасу заїхав черговий незаконний російський конвой у складі 14 хур. Він 89-й за ліком. Оприлюднені нові докази причетності Росії до розгортання комплексу «Бук», з якого збили малайзійський «Боїнг» на Донбасі. Напередодні міжнародна слідча група з розслідування авіакатастрофи опублікувала низку перехоплених телефонних розмов між ватажками бойовиків так званих «ЛДНР» та російськими чиновниками і військовими. Розслідувачі зазначають, що розмови здійснювалися захищеними телефонами, наданими російською ФСБ. А це свідчить про повний контроль Росії над військовими формуваннями псевдореспублік. Також слідство наголошує, що кількість дзвінків збільшилася у першій половині липня 2014 року перед збиттям рейсу MH17. Нагадаю, судовий процес у справі про збиття літака розпочнеться в Нідерландах 9 березня. Останки 14 вояків УПА виявили на Рівненщині. Їх розстріляли у повоєнні роки і закопали в селі Іванчі за кілька метрів від адмінбудівлі Рафалівського кар'єру. Скелети були в ящиках по кілька тіл в одному. У них знайшли православний хрестик, дві обручки, гребінець та гудзики. Мешканці села розповідають, що у 80-х роках при спорудженні адмінбудівлі будівельники натрапили на могилу і повідомили у Рівне, однак партійне керівництво наказало закатати те місце асфальтом і не згадувати. Тепер вирішують, де перепоховати воїнів.
щонайменше 3 села під Черкасами на межі надзвичайної ситуації. Усе через торфовища, які горять там уже третій тиждень. Дим оповив усе довкола, щоб полум'я не дісталося хат і лісу. Рятувальники обкопали місце займання ровом і намагаються ліквідувати пожежу. Та суха і вітряна погода стає на заваді. Ще на під'їзді до села Думанці густий смог – це їдкий дим від палаючих торфовищ. Найбільше від нього потерпають подвір'я поблизу колишніх заливних лугів. Хата пана Олександра за якихось 100 метрів від згарища. Кілька днів тому навіть у будинку було важко дихати. Дим не то, що тут, взагалі отак от кругом. На машині не можна було їхати. Не видно зовсім нічого було. Оце 2 метри, ти тільки бачиш, настільки смог тут такий був. І дихати нічим, звісно, було. Серед заручників пожежі щонайменше 3 села – Чорнявка, Чубівка та Думанці. Через задимленість у Думанцях навіть на один день зупиняли навчання в школі. Щоб полум'я не перекинулось на населені пункти та ліс, рятувальники одразу обкопали осередок займання ровом і вже третій тиждень намагаються побороти вогонь. У цьому місці торф залягає на 6-метровій глибині і весь тліє. Земля під ногами рятувальників горить в буквальному сенсі цього слова. Бригади пожежників працюють цілодобово. Сільська рада вже організувала для них підвезення гарячого харчування. Район виділяє пальне на транспорт і помпи. А от з водою пощастило. Рятувальники її качають просто з річки Тясми. Важко тим гасити торфяні поверхні, тому що на 1 кілограм торфа приходиться до 25 літрів води для того, щоб погасити 1 кілограм торфу. Менше не виходить. А тут десь приблизно 10 гектар. Не так шкода ресурсів, як екосистему, кажуть у сільській раді. Вогонь нищить все на своєму шляху, а виною всьому людська недбалість. Недобросовісний житель села Чернявки підпалив власні ж угіддя, які орендує в облдержгеокадастрі. Знаєте, це лінь людини, яка хоче зробити своїй худобі краще, типу зелена трава свіжа буде, а для нас це реально лихо. Я не хочу називати прізвище на камеру, але людина просто втекла з села і 2 тижні її вже немає. За прогнозами рятувальників, повністю вдасться ліквідувати тління торфовища лише за тиждень-півтора. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. А на Харківщині тисячі людей сидять без опалення. Немає тепла в школах, діти пішли на вимушені канікули. Коли очікувати тамтешнім жителям початку опалювального сезону, дізнавалися наші кореспонденти. Учителі 4-ї Куп'янської школи кутаються в жилетки. У шапках і верхньому одязі сидять у порожніх класах. Дітей немає. Для них ще на 2 тижні продовжили канікули. Бо навчатися в класах, де температура плюс 9, неможливо. Директор каже, програму наздоганятимуть у грудні. Буде ущільнене навчання. Суть заключається дуже просто. Скажемо, якщо навчальний матеріал потрібно викласти по програмі за 3 години, ми його викладемо за 2 години. Батьки жаліються, дома дітям не краще, там теж холодно. Дома ходимо, як медведі. Я на вулицю менше одежди одягла, ніж в хаті. Займатися дітям негде, кружки не працюють. Ну куди ходити дитинку? Люди показують свої квартири. Через відсутність опалення стіни змокли, з'явилася пліснява. Це наш угол. Так у нас тут ще було критично, ми вже трохи починаємо лічити. Побачивши знімальну групу, люди сходяться, бідкаються, не знають, де шукати порятунку. Коли дадуть тепло, місцева влада точно сказати не може. Ми вчора були у Говорова. Він від нас прятався, його там замикали в кабінеті, обіцяв отоплення дати в п'ятницю. Але у них ще нічого не рішено, ні договору немає, нічого. Надіваємося, обуваємося, закутуємося в шапочки, в рукавичках. Все на себе так спати лягаємо під 2-3 одіялами. У міськраді Куп'янська пояснюють, нині запустили тільки 3 твердопаливні котельні. Їх вистачить, щоб обігріти дитсадки і лікарню. А на 14 котелень «Нафтогаз» не дає лімітів через мільйонні борги попереднього комунального підприємства. На сьогодні борг, який НАК «Нафтогаз» планує підписати договір реструктуризації, складає більше 96 мільйонів гривень. Це борги ще підприємства ХОКП «Дріт», також обласного,
комунального підприємства, яке за різних причин, тобто це і не платежі населення, і несвоєчасне відшкодовування державою різниці в тарифах. Через несвоєчасну сплату НАК «Нафтогаз» нараховував штрафи. Щоб місту дали тепло, треба реструктурувати борг, підписати гарантійні листи, отримати ліміти на газ, і тільки потім можна буде запустити котельні. Швидко, кажуть, у мерії не вийде, а вже за тиждень синоптики прогнозують справжні морози. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область. Освітній скандал на Прикарпатті. В інтернеті з'явилося відео, на якому викладач курить і лихословить під час занять. Усі подробиці дивимося далі. Це відео виклали в інтернет учні одного з вищих профучилищ Івано-Франківську. Під час заняття викладач затягується цигаркою. Один з учнів просить педагога припинити. У відповідь чує лайку. Директор училища підтвердив, відео справжнє. Чоловік на відео – майстер виробничого навчання. Працює в закладі більше, ніж 5 років. Кажуть, добрий фахівець. Психологічний зрив, я знаю чому. Ну, знаю від майстрів завжди, що на 4 тисячі важко прожити, а ще процес навчання, ну, скажімо так. І діти тепер не такі прості, я не оправдую їх, але... Викладач стверджує, його підставили. Мовляв, у майстерню учні нібито його покликали спеціально і спровокували конфлікт, щоб зняти відео. У них майстер нічого не викладає. За його словами, курив, не зауважив, забіг. Тобто ще його покликали? Ну, так, як він казав, мене покликали в майстерню. Чого ти туди йшов? Звіриться по навчальних планах. Бо дві паралельні групи, два майстра, дві групи, вони йдуть ті самі плани. Викладач вже написав заяву про звільнення за власним бажанням. Коментувати ситуацію відмовився. А от інший герой відео, 17-річний Віталій, коментарі дає охоче. Курив він регулярно. Він поводився не так, як належить викладачу, я думаю. Він спокійно з кавою міг курити на уроці, він ходив, він зухвало поводив. Нецензурно висловлювався. Це просто дуже довго було, і це вже не подобається це нікому, і ніяк це не вирішується, і ми вирішили такою схемою. Директор та психологи запевняють, про ситуацію навіть не здогадувалися, адже жодних скарг від учнів на педагога не надходило. І припускають, що хлопець виклав відео в інтернет задля власної популярності. Ми кажемо, чому ви не прийшли, не проговорили, знаєте, що в закладі є спеціалісти, прийшли, проговорили таку ситуацію, якщо тебе щось наболіло. Відповідно, він каже, Ютуб робить все. Нині міський департамент освіти проводить перевірку в училищі. Жанна Дучак, Зноя Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Надзвичайний стан запровадили у Венеції внаслідок наймасштабнішої повені за останні 50 років. Рішення ухвалили на засіданні уряду Італії. Також прем'єр-міністр країни Джузеппе Конте повідомив, що місту виділять фінансову допомогу у розмірі 20 мільйонів євро. Кошти підуть на ліквідацію наслідків негоди, жертвами якої вже стали двоє людей. Згодом уряд країни планує створити спеціальний комітет, який відповідатиме за будівництво у Венеції системи бар'єрів, які мають захистити місто від майбутніх повеней. Черговий скандал у Великій Британії. Прем'єр-міністра країни звинуватили у зволіканні з реакцією на повені на півночі Англії. Що зараз відбувається в регіоні, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Село Фішлейк зазнало наймасштабніших збитків від повеней. Більшість території тут досі затоплена. І саме сюди приїхав прем'єр перевірити, як люди справляються зі стихією. Та зустріли його не надто привітно. Ви не поспішали сюди, Борисе, правда? Де ви були весь цей час? Ми переймалися цим питанням денно і ношно. Чи є щось конкретне, у чому ви потребуєте допомоги? Із часу підтоплення минуло 6 днів. Сотні місцевих жителів мусили шукати, куди переїхати із затоплених будинків. Селяни обурені, що влада ігнорувала їх так довго. Геть неправильно, що розгрібати усі наслідки людям довелося самотужки. Якою б необхідною не була ця робота, очевидно, що стан справ дуже складний. Уряд мав оголосити надзвичайну ситуацію і допомагати більше. Політики приєдналися до обурених селян. Напередодні виборів лідери усіх найбільших партій відвідали регіон, який досі не може оговтатися від стихії. Під тиском критики від опонентів прем'єр провів засідання комітету з надзвичайних ситуацій. На ньому постановили відправити на допомогу ще сотню військових. Це не виняткова ситуація, і ми ще не раз зіткнемося з паводками. Тож будемо інвестувати в інфраструктуру, щоб захистити людей від стихії.
Але на даний момент вважаю, що рятувальникам і місцевій владі цілком вдається впоратися з наслідком стихії. Борис Джонсон відкидає будь-яку критику, мовляв, ситуація під контролем. Тим часом територію села досі вважають небезпечною для життя. Воду викачують і вдень, і вночі. Але люди зможуть повернутися у свої домівки не раніше, ніж за 3 тижні. Тобто подолати наслідки стихії влада сподівається до парламентських виборів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Німеччині батьків законодавчо зобов'язали вакцинувати дітей проти кору. Відповідне рішення більшістю голосів ухвалив німецький Бундестаг. Згідно з новою постановою парламенту, батьки, які не зроблять щеплення дітям, сплачуватимуть штраф у розмірі 2,5 тисяч євро. Правила також стосуються працівників навчальних закладів, прихистків для біженців та лікарень. Новий закон Бундестагу набуде чинності з 1 березня наступного року. Різдвяна пошта запрацювала в німецькому селі неподалік Берліна. Відкривати сезонне відділення прибув Санта-Клаус. Щороку сюди надходять сотні тисяч листів від дітей з усього світу. Санта пообіцяв особисто відповісти на кожне повідомлення, надіслане до середини грудня. Дотримати слова йому допоможе невеличка армія волонтерів. Велика радість зустрічати наш жовтий поштовий фургон. Надзвичайно приємно читати дитячі листи. Це просто дивовижно. Нас переповнює натхнення. Цікаво, що діти побажають цього року, адже їхні прохання щоразу такі різні. Британський винахідник Річард Браунінг розігнався зі своїм реактивним рюкзаком до 136 кілометрів за годину. Політ відбувся в місті Брайтон у Великій Британії. Браунінг уже кілька років розробляє і вдосконалює реактивні наплічники. За вміння ширяти в повітрі отримав прізвисько «Залізна людина». Рекорд він встановив у Міжнародний день рекордів Гіннеса. Свято в бельгійському зоопарку міста Брюжлет. Тамтешнім панденятам дали імена. Дівчинку назвали Бао Мей, хлопчика Бао Ді. Церемонію особисто відвідав посол Китаю в Бельгії. Пухнастим малятам уже 3 місяці. Обидва добре ростуть, активні і силкуються самотужки стояти. У середині грудня кудлати поповнення покажуть широкому загалу. Дівчинка вже добре тримається на ногах, але недовго. 2 секунди і плюхкається на землю. Коли панденята навчаться стояти, зможуть самі підходити до мами, щоб годуватися. Тоді ми й покажемо їх відвідувачам. Це буде дуже мило. Ось такі новини приніс нам початок п'ятниці. Наступний випуск із Олександром Васильченком буде о 12:00. А я дякую вам за цей ранок, бажаю сповна насолодитися вихідними і побачимося вже в понеділок.